Наші сапери невтомно працюють на Чернігівщині, а вогнеборці рятують людей на пожежах. Одним словом, служба порятунку Хмельниччини, як і завжди, стоїть на сторожі вашої безпеки. Про це та багато іншого розповім вам у найближчі 15 хвилин. У головній рятувальній телепередачі Хмельниччини служба 101. Ми розпочинаємо. Горіли оселі і машини. Є потерпілі. Дайджест пожеж. Трагедія на Чернігівщині. Подільські сапери не стоять осторонь. Як не згоріти? Рятувальники проінспектували гуртожитки обласного центру. Про це та багато іншого дивіться вже за мить. І не перемикайте. Хмельницький. Вранці пожежні машини мчать у напрямку речового ринку. Тут на вулиці Геологів загорілися у приватному кафе. І лише завдяки своєчасному повідомленню про загорання, оперативним та злагодженим діям бійців ДСНС з пожежею вдалося швидко впоратись. Тим самим врятувавши від вогню кіоски роздрібної торгівлі, розташовані впритул один до одного. До ліквідації пожежі були задіяні 6 чоловік особового складу на 2 одиницях пожежної техніки. Загиблих та травмованих під час пожежі не було. По прибуттю на місце було виявлено, що горить холодильник, оздоблення стін та підлога. Завдяки злагодженим діям пожежно-рятувального підрозділу пожежа ліквідовано в тих обсягах, в яких вона набула на момент прибуття. І знову ж таки, у Хмельницькому, цього разу на Київській, спалахнув приватний житловий будинок. Сталося це ввечері 12 жовтня. На боротьбу з вогнем були спрямовані 12 вогнеборців на 4 одиницях пожежно-рятувальної техніки. Пожежу площею 80 квадратних метрів було успішно ліквідовано. Завдяки професійним та злагодженим діям рятувальників вдалося не допустити перекидання вогню на поруч розташовані будинки. На щастя, нещасних випадків під час пожежі не було. До місця призначення відправлено два відділення. Перше відділення першої державної пожежно-рятувальної частини та два відділення СПТ. По прибуттю до місця пожежі було встановлено, що горить дах житлового будинку, пожежу ліквідовано та не допущено її розповсюдження. В селі Малиничі, це Хмельницький район, палав житловий будинок на площі 100 квадратних метрів. 12 рятувальників на 4 спецмашинах, а також вогнеборці місцевої пожежної команди села Малиничі тримали оборону з вогняної стихії. І лише завдяки злагодженості та оперативності вогонь вдалося швидко приборкати та не допустити його поширення. На щастя, і цього разу жертв вдалося уникнути. До місця виклику оперативно було направлено 4 одиниці техніки та МПК села Малиничі. Пожежу було ліквідовано в тих масштабах, яких вона набула до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. І знову Хмельницький. Вогнеборці знову мчать за викликом. Цього разу вогонь завітав у квартиру на 6-му поверсі багатоквартирного будинку на вулиці Курчатова. Через надмірну задимленість бійцям довелось працювати в апаратах захисту органів дихання і зору. Вогонь швидко приборкали, а головне – вдалося вчасно врятувати 79-річну бабусю, власницю квартири, яку рятувальники оперативно винесли на свіже повітря та передали медикам швидкої. А сталося все через елементарну недбалість при експлуатації електропобутових приладів. По прибуттю до місця виклику було встановлено, що в квартирі знаходиться літня людина, вогнем охоплено одну кімнату. В результаті гасіння пожеж було врятовано літню жінку. Пожежу ліквідовано на тій стадії, яка вона набула до моменту прибуття оперативно-рятувальних підрозділів. Тож давайте пригадаємо прості правила, які допоможуть уникнути прикрих інцидентів, а можливо і зберегти чиєсь життя. Вогонь – одна з 4 стихій, яка здатна дарувати та віднімати життєву силу. Якщо в вашому будинку трапилась пожежа, не піддавайтеся паніці. Повідомте про пожежу рятувальників за телефоном 101. Чітко вкажіть адресу, поверх і що саме горить. Повідомте мешканців будинку про пожежу. Якщо загоряння не більше футбольного м'яча, спробуйте справитись з вогнем самостійно, попередньо відключивши електричні та побутові прилади. Якщо самостійно загасити полум'я не вдається, закрийте вікна, двері і залиште будинок. Вийдіть на вулицю і організуйте зустріч підрозділів служби порятунку. Пам'ятайте, правильні дії врятують вам життя. У Хмельницькому на вулиці Свободи білим днем на очах сотень городян горів автомобіль «Мерседес». Небезпека полягала в тому, що легковик був оснащений газобалонним обладнанням, яке у будь-який момент могло вибухнути. І це прямо у середмісті з його вузькими вуличками, великою кількістю будівель, автівок та пішоходів. Проте вогнеборцям, які миттю прибули на місце події,
вдалося оперативно впоратись із полум'ям та запобігти вибуху. Вогонь встиг знищити моторний відсік і пошкодити салон автомобіля. Але все могло скінчитись набагато гірше. На місці пожежі працював штаб пожежогасіння. На щастя, під час пожежі ніхто не постраждав. Пожежу ліквідовано в тих розмірах, якої вона набула до моменту прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. Небезпека цієї пожежі була в тому, що в багажнику розташований газовий балон, ймовірно, газ пропан. Зазвичай пожежа починається у відсіку двигуна. Спалахнути може проводка під капотом, обшивка в салоні, а також до пожежі може призвести необережне поводження з вогнем в салоні автомобіля. Якщо у вашому автомобілі трапилась пожежа, слід поставити машину на ручне гальмо, вимкнути запалювання, зателефонувати до служби порятунку 101 та приступити до гасіння. Якщо ви побачили дим з-під капоту, то відкрийте його обережно, щоб з-під нього не виривалось полум'я. Через надходження повітря вогонь може розгорітися сильніше. Направте струмінь вогнегасника на осередок горіння, поступово відвойовуючи простір у вогню. Можна возити із собою шматок старої ковдри або брезенту, щоб можна було накинути його на полум'я. Наявність вогнегасника в автомобілі обов'язкова. Пасажири повинні покидати автомобіль з протилежної від бензобаку сторони. Не забувайте про вогнегасник у машині, адже інколи він може врятувати ваш автомобіль і ваше життя. Ніч 9 жовтня сколихнула чи не усю країну. На військовому арсеналі боєприпасів поблизу селища Дружба у Ічнянському районі Чернігівської області сталася пожежа, що супроводжувалося вибухами і розльотом боєприпасів. Територія 6-го арсеналу становить близько 700 гектарів, з них технічна територія – 402 гектари. Пожежа охопила близько 10% площі. Із зони можливого ураження було евакуйовано понад 12 тисяч осіб. Було призупинено рух залізничного та автомобільного транспорту. Закрито повітряний простір в радіусі 30 кілометрів. Невідкладно до місця надзвичайної ситуації було направлено 21 піротехнічний розрахунок ДСНС України. А це 39 одиниць техніки та 107 чоловік особового складу. Цієї ж ночі за сигналом «Збір аварія» було піднято піротехніки Хмельницького аварійно-рятувального загону спецпризначення. Рано вранці розрахунок у складі 5 піротехніків на 2 одиницях техніки вирушив до місця події в розпорядження штабу з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. 9 жовтня 2018 року, відповідно до вказівки голови служби Миколи Олександровича Чоткіна, піротехнічний розрахунок в кількості 5 чоловік на 2 одиницях техніки вирушив в Чернігівську область на 6-й арсенал складів для проведення ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, які там склалися. Днями у Хмельницькому рятувальники ДСНС навчали керівників структурних підрозділів та формувань цивільного захисту Хмельницької дирекції ПАТ «Укрпошта», як діяти у разі виникнення надзвичайних ситуацій. Знаковою подією під час навчань було підписання меморандуму про співпрацю та взаємодію між Хмельницькою дирекцією ПАТ «Укрпошта» та навчально-методичним центром цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Хмельницької області. Спершу, під час теоретичної частини, персонал ознайомили із основними поняттями та нормативно-правовими актами з питань пожежної безпеки і цивільного захисту. А також розповіли, як діяти у разі небезпеки до прибуття рятувальників. Далі здобуті знання відпрацювали на практиці. За легендою навчань, в одному із приміщень підприємства виникла пожежа. Було невідкладно організовано евакуацію відвідувачів та персоналу із приміщень закладу. Також під час відпрацювання відбувся навчальний запуск систем протипожежного захисту, пожежної сигналізації та оповіщення. Далі працівники Центру екстреної медицини катастроф продемонстрували послідовність дій з надання першої долікарської допомоги постраждалим у надзвичайних ситуаціях. Наступним етапом навчань були практичні дії працівників поштового зв'язку при гасінні осередку пожежі. Всі охочі попрактикувались у гасінні полум'я за допомогою вогнегасника. Тим самим відпрацювали на практиці отримання теоретичні знання. На завершення навчань фахівці аварійно-рятувального загону спецпризначення розповіли про види вибухових пристроїв, радіоактивних і хімічно небезпечних речовин та порядок дій працівників пошти у разі їх виявлення. З представниками «Укрпошти» було проведено заняття групою піротехнічних робіт з правилами поводження з вибухонебезпечними предметами. Показана матеріальна база, яка є у нас, показані макети вибухонебезпечних предметів, прилади, якими ми користуємося у своїй діяльності. Також розповіли працівникам, як поводити себе при виявлені небезпечних предметів в посилках, бандеролях. Рятувальники впевнені, такі навчання є вкрай важливими для персоналу, оскільки від швидкості реагування та першочергових дій кожного працівника залежить якнайшвидша ліквідація пожежі чи надзвичайної події. Як ви запевнились, ми поділяємо захисту і підготовки до надзвичайних ситуацій
приділяємо дуже важливу увагу. У нас проходять регулярні заняття, ми це поставили вже в основу основ. Я не знаю на предмет, чи ще хтось проводить подібні заняття, ну, розумію, що, мабуть, проводить, але ми розуміємо, що без цього ми просто-напросто не можемо не тільки існувати, але й взагалі організовувати будь-яку життєдіяльність. Тож сподіваємось, раптом щось персонал дирекції «Укрпошти» зможе вчасно дати відсіч небезпеці. Понад 70 років українська земля приховує в собі страшні залишки часів Другої світової війни, на які можна натрапити і під час прогулянки лісом, купання у водоймі чи поруючись на земельній ділянці. Тож піротехнікам ДСНС завжди вистачає роботи. Так, по дві 82-мм мінометних міни часів Другої світової війни виявили у Славуті та селі Великий Жванчик Донецького району. А от у самому обласному центрі та селі Стувчинці Хмельницького району було вилучено по одному 76-мм артснаряду. По два 152-мм артснаряди знайшли жителі Старокостянтинова та села Коров'є Теофіпольського району. Фахівці піротехніки шляхом контрольованого вибуху знищили смертельні боєприпаси, які тепер вже нікому не нашкодять. Тож, як не поставити під загрозу своє життя та що робити, коли натрапив на небезпечну знахідку, давайте подивимось і запам'ятовуємо. Знайшов щось схоже на боєприпас, телефоную 101. Не намагайся знищити боєприпас самостійно. Не торкайся боєприпасу. Не намагайся його розібрати. Не витягай його з землі. Пам'ятай. У випадку самовільного спрацювання боєприпасу розліт осколків може становити понад 1.5 кілометра. Наслідки подібних дій можуть бути фатальними і призведуть до травмування чи загибелі всіх людей, які опиняться в районі вибуху. За допомогою підручних засобів огороди місце знахідки. Не допускай сторонніх осіб до прибуття рятувальників та міліції. Не будь байдужим. Попередь усіх, хто може бути поблизу, про небезпеку. З настанням холодів фахівці Державної служби України з надзвичайних ситуацій інспектують гуртожитки, де проживають учні профтехосвіти та студенти вишів. Такі рейди проводять щорічно, напередодні холодів. У першу чергу надзвичайники перевіряють, чи дотримані всі правила протипожежної безпеки, а молоді нагадують правила користування електроприладами. До гуртожитку Хмельницького центру професійно-технічної освіти сфери послуг завітали надзвичайники. Не у гості, а перевірити дотримання техніки пожежної безпеки. Такі рейди з настанням холодів проводять щорічно. Учням нагадати правила, а з дорослих, які за безпеку відповідають, спитати, чи все зроблено. Завідуючий гуртожитком Анатолій Маковський веде інспекторів до куточка з вогнегасником. Кран, вогнегасник стоїть, допоміжний ключ, який для того, щоб можна було відкрити кран. І пожежний рукав. Також проводить на кухню. Цими розетками вони ставлять чайники. Тут і користуються. Електроплити. Є, у нас стоять включателі, виключаються, значить. Все. А от в кімнатах користуватися електрочайниками учням не дозволено. В кімнатах не дозволяється абсолютно нічим користуватися. Там, скажімо, є по одній розетці в кожній кімнаті. Це, скажімо, для таких елементарних користувань побутових. Оглянули пожежники і кімнати, в яких учні проживають. Майбутній кухар, третьокурсник Юрій Мандра зазначає, правила пожежної безпеки їм щоразу нагадують і вчителі з вихователями. Нам щороку проводять інструктажі з безпеки праці, по електротехніці і по всім вимогам, що повинні знати учень, проживаючи в гуртожитку. Основне – стежити за електроприборами, і за всіма, що є, і вимикати світло, і дивитися на відкриті в кімнаті. Відколи на дворі стало прохолодно, надзвичайники перевірили 5 гуртожитків. Проводимо з дітьми інформаційну масову роз'яснювальну роботу, роздаємо листівки, розповідаємо, чим можна користуватися, чим не можна, де потрібно користуватися цими, як користуватися вогнегасниками. Роз'яснювальна робота буде продовжуватися упродовж усієї зими, зазначив фахівець. От і все, чим ми хотіли із вами сьогодні поділитись. Дослухайтесь наших порад.
і ваше життя буде безпечним. З вами була головна телепередача рятувальників Хмельниччини, служба 101, та я її ведучий Андрій Козак. Заходьте на наш сайт, пишіть у Facebook, дивіться нас на YouTube. А наша команда вже працює над наступним випуском. Тож до зустрічі і хай щастить!